Одеса – русский город. Ще й досі доводиться чути цей вираз. Одесу заснувала Катерина, а збудували росіяни. Так стверджують русофіли. Але й те, й інше неправда, адже заснував Одесу український магнат Коцюба Якушинський, а збудували козаки Нерубаї. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проєкту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію України і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Ще й досі лунають вигуки деяких одеситів про те, що Одеса – російське місто, що його збудувала Катерина ІІ і таке інше. А на околиці міста є найбільший козацький цвинтар України – Куяльницький або Сотниківська Січ. Раніше це було село Малий Куяльник. Його заснували козаки, які перебралися після руйнації росіянами Запорізької Січі на околиці міста Хаджибей на землі Османської імперії. Після захоплення росіянами Хаджибея ці козаки присягнули на вірність Російській імперії і пообіцяли ніколи не брати в руки зброю, за що їх і назвали нерубаями. Замість рубати ворогів, вони отримали дозвіл на розробку будівельного каменю – вапняку-черепашнику. І згодом стали монополістами у цій справі. І не лише у Куяльнику, а й у Сатовому, а особливо в селі Нерубайське. Із назви зрозуміло, хто жив в селі. З часом їхні копальні катакомби розрослися на десятки кілометрів, а ще пізніше – на сотні. Нині це легендарні одеські катакомби. Найбільші катакомби у Європі, а може й у світі. Саме із каменю, який добували Нерубаї, у 19 столітті збудували місто. Воно не було новим, це був перейменований Хаджибей, який Катерина вирішила назвати як античне місто Одеса. Хтось їй ляпнув, що стародавня Одеса стояла на місці Хаджибея. Хоча це повна нісенітниця, адже Одеса була на болгарському узбережжі. А ще одне античне місто – Едеса – стояла там, де нині турецька Шанли-Урфа. До речі, наша команда «Україна інкогніта» була і там, і там. Першими будівельниками Одеси були все ті ж нерубаї. Пізніше на будівництво прибуло багатько переселенців з ближніх українських губерній, а також колоністів, запрошених царським урядом – греків, болгарів, албанців. З російських губерній мало хто прибував. Великороси майже не приймали участь у розбудові Одеси у першу половину 19 століття. Керівництво містом здійснювали переважно іноземці та їх нащадки – Хосе де Рібас, Томас Кобле, Арман де Рішельє, Луї де Ланжерон, Пауль Коцебу, Григорій Мар. Із російських можновладців помітну роль у розбудові міста зіграли лише Воронцови. Одними із піонерів будівництва Одеського порту були Потоцькі, а ще були Яхненки і Семеренки – почесні громадяни Одеси, гласні міської думи. Про рівень Семеренків Одеси свідчить хоча б те, що Платон Семеренко одружився із дочкою голови Одеської думи Тетяною Овчинніковою. А ви знали, що видатний селекціонер Лев Семеренко – це внук Одеського міського голови? Та хто ж про це колись казав, якщо навіть про роль Семеренків у розбудові Одеси, міста і порту мовчать і досі? За рахунок чого розвивалася Одеса? Про це теж мовчать русофіли, адже це було українське зерно, яке прямувало із порту у усі куточки світу. А пізніше це був український цукор. А монополістами у виробництві цукру в той час були якраз українські цукрові королі Семеренки, яких російська влада майже витерла із пам'яті одеситів. Направду, Семеренки із їхніми неймовірними статками всередині 19 століття були одними із головних розбудовників Одеси. Поселення на місці Одеси було засноване у 14 столітті. Перша згадка про нього датується 1415 роком. Заснував поселення подільський литовсько-руський магнат Коцюба Якушинський, збудувавши на півдні литовських володінь укріплений порт. Поселення отримало назву Коцюбіїв. Які розміри мало це місто, ми не знаємо. Але на карті Гійома Леосера де Боплана, надрукованій у Данцігу у 1648 році, це місто є. Ще раніше про Коцюбіїв згадував видатний польський історик Ян Длугош. Татари, які захопили місто у 16 столітті, перекрутили його назву у Качебей. Під цією назвою воно зустрічається у хроніках 17 століття та на карті французького картографа Прієра Дюваля, яка датується 1703 роком. А от у щоденнику видатного мандрівника Евлія Челебі під 1657 роком фігурує арабсько-османська назва Ходжабай. Нею ж користувалися і ногайські татари, які заселили місто, а потім і турки. Зрозуміло, що це перекручена назва Коцюбіїва, але
турки її переклали як достойний чоловік – Бей, який здійснив паломництво Хадж до Мекки – Хадж-Бей. Запорізькі козаки неодноразово захоплювали і руйнували місто-порт, яке називали Хадж-Бей. Османи його щоразу відбудовували і робили ще міцнішим. І ось у другій половині 17 століття тут стояв доволі потужний замок, креслення якого збереглися донині. Довкола замку були османські адміністративні будівлі, базар і татарське село. У 1765 році турки почали будівництво нової фортеці – Енідунья. Біля замку збудували пристань для перевезення через море збіжжя до османської столиці Константинополя. У 1787 році почалася чергова російсько-турецька війна, під час якої фортецю Хадж-Бей було взято російськими військами під керівництвом представника козацької старшини Івана Гудовича. Основну ударну частину цих військ становили українські чорноморські козаки, зокрема великі загони Антона Головатого та Захара Чепіги. Сталося це у 1792 році. Наступного року під керівництвом італійця Хосе де Рібаса за проектом голландця Франца де Волана було відновлено фортецю та розпочато роботи із будівництва нового порту та нових міських кварталів. Пізніше Катерина наказала перетворити Хадж-Бей на потужний порт. Уважає вигадное положение Гаджибея при Черном море и сопряженные сонным пользы признали мы нужным устроить там военную гавань, купно с купеческой пристанью. Повелев нашему Екатеринославскому таврическому генерал-губернатору открыть там свободный вход купеческим судам как наших подданных, так и чужестранных держав. Ми бачимо в документах та на планах розбудови міста, мова не йшла про його перейменування. Але вже наступного року Хадж-Бей все ж таки було перейменовано в Одесу, начебто на честь давньогрецького поліса. Вважається, що імператриця скористалася рекомендацією Російської академії наук. Але чим обґрунтувалася ця рекомендація, точно невідомо, адже оригінал документа десь пропав. Вважається, що першими поселенцями Одеси стали греки, італійці та албанці-арнаути. Хоча в межах та на околицях території, яку нині займає Одеса, на час прибуття сюди нібито перших поселенців вже було немало хуторів українських козаків. Козаків-нерубаїв. Майже відразу після скасування Запорізької січі у 1775 році значна частина козаків перебралася на османські землі і отримала дозвіл на поселення, заснування слобід і хуторів. Відразу козаки мешкали в куренях, але коли до них підтяглися їхні родини, постала проблема зведення житла в умовах відсутності дерева. Від османського керівництва було отримано дозвіл на видобуток каменю-черепашнику для будівництва невеликих будинків. Це були 1780-ті роки, і саме тоді з'явилися офіційні українські поселення на схилах Шкодової гори в околицях Хадж-Бею – Усатове і Куяльник. Старовинні козацькі цвинтарі цих сіл є матеріальними свідченнями того, що саме українці тут були першими поселенцями. Тоді ж козаки звели слободи і трохи далі – Нерубайське, Чубаєвку, Татарку, Дальник та багато інших. Про це у своїй книзі написав російський історик професор Владимир Яковлєв ще у 1889 році, а книга називається «К історії засілення Хадж-Бея». На великому Куяльницькому цвинтарі, який ще називають Сотниківська Січ, збереглися могили перших власників одеських катакомб – Шмигори та Гетьманенка. Саме вони та інші козаки-каменотеси наприкінці 18 століття стали ледь не монополістами із видобутку будівельного каменю. Цей камінь пішов на розбудову Одеси. І чим більшим ставало місто, тим більшими були тоді штольні, в яких випилювали вапняк. Від Нерубайського, Усатового та інших козацьких сіл катакомби підземною паутиною потяглися до центру Одеси. Нині це найбільша мережа катакомб у світі. Їх загальна довжина становить 2,5 тисячі кілометрів. І тепер можна сміливо сказати, що головну роль у розвитку катакомб виконали українці. Зовсім не росіяни, а козаки-нерубаї та їх нащадки. Десятиліттями, ніби гноми створів Толкіна, титанічними зусиллями розробляли підземелля, видобували із них камінь. Нині українці становлять тотальну більшість населення у місті. Більшість вони становили і до середини 19 століття, доки пальму першості не перейняли євреї. У відсотках росіян в Одесі було більше, ніж українців, на межі 19 та 20 століть, коли українська мова була під забороною і значна частина українців записувалась росіянами. Та у міжвоєнний період, коли росіян почали сюди масово звозити. Але значний проміжок часу після будівництва порту більшість населення Одеси становили євреї, українці були на другому місці, а після Другої світової війни вже українці становили більшість. І їх кількість тільки збільшувалася.
За матеріалами останнього перепису, українців в Одесі було майже 62%, тоді як росіян – 29%. Але за 22 роки, які минули після останнього перепису, статистика дуже змінилась на користь українців. Давайте поглянемо на архітекторів, які будували видатні пам'ятки Одеси. Її головну перлину, оперний театр, звели австрійці Фердинанд Фельнер і Герман Гельмер. Найбільший собор міста був збудований за проектами інженера Вон Трезанта, а керував будівництвом Франциско Фраполі. Дзвіницю зводив Джованні Фраполі, а трапезну частину – Деолаус Гайденрайх. Потьомкінські сходи, Воронцовський палац і ще декілька десятків будівель є творіннями італійця Франческо Карло Бофо. Ще один одеський шедевр – нову біржу, нині там філармонія, збудував Олександр Бернардацци. Він же звів ще три десятка об'єктів. В Одесі, яку зовсім недавно внесли у список світової спадщини ЮНЕСКО, незліченна кількість архітектурних пам'яток. Всіх не перерахуєш. Ось імена архітекторів, які їх зводили. Джорджо Торічелі, Вільгельм Верлон, Лев Влодек, Франц де Волан, Самуїл Гальперсон, Яків Гольденберг, Філіп Ельсон, Йосеф Зейлінгер, Панталіон Іотко, Фредерік Коклен, Адольф Мінкус, Каетано дель Аква, Франц Моранді, Жан-Франсуа Тома де Томон, Берг фон дер Фліс, Франсуа Шаль. Можна продовжувати, але думаю, ви зрозуміли, що російських прізвищ там не густо. Під гаслом «Одеса – русський город» у 2007 році в Одесі на російські гроші звели пам'ятник Катерині II та іншим нібито засновникам міста. Пам'ятника вже немає. Його зовсім недавно демонтували. То чому «Одеса – русський город»? Які аргументи? Що в Одесі російського? Заснували її не росіяни, будували не росіяни, проєктували не росіяни, фінансували не росіяни і керували нею до 1917 року теж не росіяни, а живуть у Одесі у більшості українці. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.